Мурманська четвірка збирається у Берліні. Говоритимуть про миротворців та полонених на Донбасі. Єрусалим, столиця Ізраїлю і Палестини, своє бачення складного питання виклали в ЄС. І Сінгапур 18. Історичні переговори стартують завтра. Трамп і Кім проведуть підготовчу розмову. Ці та інші важливі новини першої половини понеділка вже зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Селище Новотошківське на Луганщині сьогодні вночі обстріляли бойовики. Бандити били з артилерії та мінометів, наражаючи на небезпеку мирних жителів. За попередньою інформацією штабу операції об'єднаних сил, ніхто не постраждав. Загалом за добу окупанти здійснили 32 обстріли, трьох військовиків поранено. Бійці в задовільному стані, їх доправили до шпиталю. За інформацією розвідки, армійці знищили одного та поранили трьох бойовиків. Ситуацію на передовій оглянуть мої колеги. Напруга на Маріупольському і Луганському напрямках. В районі Горлівки українські війська стабілізували ситуацію, однак про припинення вогню говорити поки що зарано. Поодинокі простріли з того боку – постійна практика. Час від часу доводиться давати відповідь за наказом. Ми на їхні всі провокації даємо нормальну відповідь. Ми все постійно знаходимося на своєму місці і ми вже знаємо всі їхні точки. Українським бійцям вдалося просунутися на околиці окупованої Горлівки. Тут вже панує стрілецьке перемир'я. Чекаємо найгіршого, сподіваємося, що його не буде. Чекаємо з тих загострень таких, знаєте, вже на четвертому році цієї війни все-таки хочеться, щоб вже справа йшла до якогось логічного завершення. Все-таки всі війни закінчуються, хочеться, щоб і ця закінчилася. Вони такі враження, що більш провокацію хочуть, щоб ми почали відповідати. Ну, порівняно з тим, що було до того. Вже менше стріляють. Майже всі воїни на цій ділянці Східного фронту української оборони з Львівської області. В одному з опорних пунктів на околиці Горлівки у них з'явилася приємна звістка. Ластівки звили гніздо. Бійці вважають це дуже добре. Це вселяє надію, що все-таки буде і тут життя колись, і люди сюди повернуться, будуть зводити свої гнізда. Ну і буде мирно на цій землі. У маленькому гнізді під дахом покинутого будинку в селищі Зайцеве, зайнятого загоном Збройних сил України, вже з'явилися пташенята. З того боку ворог починає черговий кулеметний обстріл. Анастасія Старовойт, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Анатолій Воробей. Новини телеканал Інтер. Донецька область. Очільник Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський подав у відставку. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За словами пана Жебрівського, про бажання піти з посади він поінформував президента під час зустрічі у суботу. Петро Порошенко відставку прийняв. У середу її ще розгляне Кабінет міністрів. Павло Жебрівський очолював Донецьку область із 15-го року. Переговори у нормандському форматі сьогодні розпочнуться у Берліні. Зберуться міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії. Це перша зустріч четвірки за 16 місяців. Сторони обговорять ситуацію на Сході та звільнення українських заручників. Уперше у цьому форматі розглянуть і можливість розміщення на Донбасі миротворців ООН. Очільник німецького МЗС Гайко Маас передбачає, що переговори будуть складними через різне бачення ситуації. Дипломати також узгодять позиції для майбутніх перемог президентів Нормандської четвірки. І нагадаю, глави держав зустрічалися у травні у Німеччині без представництва Росії. І ще одні довгоочікувані перемовини готуються до старту в Сінгапурі. Лідери США та КНДР можуть попередньо зустрітися вже сьогодні. Принаймні, Дональд Трамп анонсував коротку розмову з Кім Чен Ином до початку головної частини, запланованої на завтра. Американський президент пообіцяв, якщо відчує, що серйозного діалогу не вийде, залишить стіл перемовин. Напередодні американські та північнокорейські лідери прибули до азійської країни з офіційними делегаціями. Обидвоє вже зустрілися з прем'єром Сінгапуру Лі Сян Луном. І перший з главою уряду побачився Кім Чен Ин, який прибув на 5 годин раніше за свого американського колегу. Сьогодні ж зранку на перемовини із прем'єром Сінгапуру вирушив Трамп.
17 людей загинуло внаслідок авіаудару проурядової армії в сирійській провінції Ідліб. Серед них троє дітей. Один снаряд влучив у дитячу лікарню у Тевтаназі. Про це повідомили турецькі ЗМІ. Минулої доби авіація Асада обстріляла ще низку населених пунктів на північному заході країни. І наразі рятувальники розбирають завали, тож кількість загиблих може зрости. Нагадаю, 8 червня внаслідок масштабної повітряної атаки в Ідлібі загинули щонайменше 44 людини. За інформацією Лондонської обсерваторії з прав людини в Сирії, ударів завдала російська авіація, яка підтримує проурядові війська. МЗС Росії ці звинувачення відкидає. У ЄС хотіли би бачити Єрусалим столицею обох держав – Ізраїлю та Палестини. Про це заявила глава дипломатії Євросоюзу Федеріка Могеріні на прес-конференції під час візиту до Йорданії. На думку Могеріні, лише мирне співіснування – єдиний реалістичний шлях вирішення конфлікту на Близькому Сході. Також політик запевнила, Євросоюз і далі працюватиме над досягненням цієї мети. Нагадаю, конфлікт у секторі Гази на кордоні між Ізраїлем та Палестиною останнім часом помітно загострив. Одна з причин – це визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю і перенесення туди американського посольства. Адже палестинці вважають Єрусалим своєю історичною територією. Ну а тим часом Італія закрила порт для судна із врятованими у Середземному морі мігрантами. Наразі воно стоїть між Мальтою та Сицилією. На борту 629 людей, серед них діти і вагітні жінки. Італія відкривати порти не збирається, аж доки Мальта не відкриє свої. Такий ультиматум напередодні висунули члени нового італійського уряду, коли країна відмовилася прийняти рятувальне судно з біженцями. Аргументували це тим, що корабель, мовляв, підібрав людей у міжнародних водах Лівії. Операцію координувала Італія. І на думку італійських урядовців, така позиція Мальти суперечить міжнародним конвенціям про захист людського життя. Рік без візу. Саме 11 червня минулого року українці отримали право на безвізові поїздки до Шенгенської зони. Цією можливістю вже скористалися понад 500 000 наших громадян. Міграційна служба видала 8,5 мільйонів біометричних паспортів, а туристичний потік до Європи зріс на 7%. У ЄС нині планують запровадити нові правила перетину кордону. Зокрема, з 2021 року потрібно буде заповнювати спеціальну електронну анкету. Авторизація коштуватиме 7 євро і діятиме 3 роки. Зловмисникові, який у Сумах кинув у відвідувачів нічного клубу гранату, повідомлено про підозру. Прокуратура вже готує клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Нагадаю, напередодні внаслідок вибуху в нічному клубі постраждали 9 людей. Усі подробиці у наступному матеріалі. Невідомий чоловік, приховуючи обличчя під балаклавою, забіг в клуб і жбурнув гранату в людей, охоронців і кількох відвідувачів нічного закладу. Це зафіксували камери відеоспостереження, розташовані в зоні фейс-контролю на вході в зал клубу. Попередньо це замах на вбивство, опір працівнику поліції, зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів і хуліганство з застосуванням теж предмету для завдання тілесних ушкоджень. На місце прибули 5 карет швидкої допомоги. Постраждали 9 людей – від 18 до 34 років. У них рвані рани. Перебувають постраждалі в хірургічному, торакальному і судинному відділеннях обласної лікарні. Пацієнти, ті, які знаходяться у нас в лікарні, знаходяться в стані ближче до задовільного, один ближче до середньої важкості, залежно від характеру травми. У хворих множинні осколкові поранення верхніх, нижніх кінцівок, також тулуба, черевної стінки, обличчя, всім надана допомога, осколки видалені, які ще на етапі видалення. Ці постраждалі в шоковому стані. Найважчий пацієнт з травмою ока. Його вже прооперували. Нападника вдалося затримати майже одразу. Це 28-річний житель Сум. До обрання запобіжного заходу чоловік перебуватиме в СІЗО. Поки свою провину він не визнає. Попередньо відомо, напередодні вибуху чоловік приходив у заклад, але його не пропустили. Якщо його провини доведуть, чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Анна Філь, Олеся Боровик, Юлія Настенко. Новини телеканал «Інтер», Суми.
Немає ремонту, немає проїзду. На Прикарпатті розлючені селяни вже понад тиждень блокують дві траси державного значення через акцію на магістралях щодня кілометрова тиснява. Домовитися з протестувальниками намагалися чиновники, втім люди йти з дороги відмовилися. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти. Дорога Яблунів-Делятин. 33 кілометри суцільного бездоріжжя. Проїхати тут практично неможливо. Дуже погано, дуже крайно погано. Машина буквально місяць я перегнав з Євросоюзу. Все, потрібно ремонт. Ходова частина повністю, все потрібно міняти. Ця дорога проходить через десяток гірських сіл і з'єднує Косівський і Надвірнянський райони. З вимогою негайно почати ремонт, кілька сотень селян перекрили відразу дві траси – в селі Стопчатів і селищі Делятин. Нам обіцяли минулого року зробити ремонт, ми чекали, але нічого з цього не вийшло. І на сьогоднішній день дорогу ніхто не ремонтує. Тисячі розлючених водіїв і затори на десятки кілометрів. Уже другий тиждень люди протестують на магістралях. Дорожники просять припинити акцію. Обіцяють розпочати ремонт. Ремонтні роботи вже цього місяця. Ця дорога місцевого значення, вона фінансується тільки з обласного дорожнього фонду. На сьогоднішній час, в зв'язку з тою обмеженою кількістю коштів, є тільки 40 мільйонів на цю дорогу. Але на такий варіант люди не згодні. Вимагають від чиновників виділити всю суму – майже 300 мільйонів гривень. Приїжджали дорожники. Сказали, що дають тих 40 мільйонів. 40 мільйонів. Ви бачили нашу дорогу. Що за 40 мільйонів можна зробити яку дорогу? Ямковий ремонт, це не підходить. Протестувальники налаштовані стояти до кінця. Дмитро бере участь в акції з першого дня. На одній нозі із милицями чоловік щодня виходить на дорогу. Важко, але ми будемо стояти до кінця і не збираємося відступати. Ми простий народ, нас просто відрізали. От. Зробили оцю дорогу, одну дорогу на Буковель, яку вона потрібна. Все. А ця дорога, ці 10 сіл не відрізані, повністю не відрізані. Але, схоже, чиновники йти на компроміс поки не збираються. Голова облдержадміністрації назвав акцію політичним замовленням. А в поліції за фактом блокування доріг відкрили щодо селян кримінальне провадження. Юлія Касян, Сергій Ткачук, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Чернівецькій області ліквідують єдиний в регіоні центр реабілітації пенсіонерів. Три десятки хворих – інваліди, самотні літні люди та ветерани – уже з 20 червня опиняться на вулиці. Тему продовжить Ольга Паламарюк. Уже третій рік пенсіонерка Марія Пилипівна буквально живе у цій лікарні. У жінки проблеми зі спиною і гіпертонія. Доглядати за нею нікому – вирішила перебратися в центр реабілітації. Я кожен рік приїжджала сюди як відпочити і полікуватися. Просто дуже добра обстановка. І такого медперсоналу трудно знайти. У цьому центрі Червоного Хреста живуть понад 30 людей. Самотні люди похилого віку, інваліди війни. Ось тільки вже за два тижні лікуватися буде нічим і ніде. Центр ліквідують. Працівники хочуть далі працювати, не проти цього. Вони бачать цих немічних людей, які тут вже звикли як до свого домівки цього закладу, і зробити все те, щоб це не закрили, не дозволити. Проти закриття і пацієнти. Мені тут було добре, тепер треба умирати. А що робити? Чекати одного. Я не одну. Закривають центр через борги. Тільки за травень заборгованість із зарплати медперсоналу – 65 тисяч гривень. Раніше фінансуванням займалася держава, але з 1 січня минулого року патронажну службу ліквідували. В обласних та районних бюджетах грошей на утримання медиків немає. У Червоному Хресті кажуть, гроші можна шукати на місцях. Я не знаю, мені здається, треба об'єднувати громади, щоб громада об'єдналась, Берегометська, і так як левова частка від пацієнтів їхніх, то звичайно, що потрібен цей заклад, але вже в підпорядкуванню селищної ради, громади. У селищній раді і хотіли б допомогти, але юридично не можуть. Гроші мають право виділяти тільки на медикаменти. Для того, щоб лікарня нормально функціонувала, приблизно потрібно 1 200 000 в рік.
Значить, ми вважаємо, що фінансування повинно йти пропорційно. Якщо буде розуміння обласної державної адміністрації, обласної ради, районної і місцевих бюджетів, то ми ці завдання здатні виконати. Поки чиновники пишуть листи обласному керівництву, пацієнти збирають речі. Юлія Касян, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Ідемо далі. Дев'ятикласник із Дніпра винайшов помічника для незрячих людей. Хлопець сконструював систему з ультразвукових датчиків, яка реагує на перешкоди. Докладніше про винахід далі. Осторожно, помірно, зліво. Я вже записав голос мого брата, який починав цю роботу. Ну, в новій роботі я вже сам продовжую її. Там вже був мій голос. Осторожно, помірно, знизу, зліво. Осторожно, помірно, зверху. Помічника для людей з проблемами зору Ігор зробив з підручних матеріалів. Кілька ультразвукових датчиків, транзистори, акумулятори, плата і система голосових повідомлень. Це все, що знадобилося юному винахідникові. В контролер була записана наша програма, в мікросхемі пам'яті був записаний мій голос, всі речові фрази. І вже при срабатуванні якого-либо з датчиків, тобто при обмеженні препятствия, він видавав йому, чоловіку, видавав, нормальне оповіщення. Помеха знизу, зліва. Ігор готував свій винахід на всеукраїнський конкурс винахідників і переміг. Собівартість його конструкції близько 300 гривень. Подібна розробка для слабозорих людей є у ізраїльській компанії, але вона значно дорожча, більше тисячі доларів. Це як от сучасні приставки, які називаються VR-очки, тобто в тій реальності, вони розпізнають поворот голови чоловіка. І я хочу робити те ж саме, щоб замінити всі датчики на груді, на голові. Тобто, щоб збавитися від проводів на чоловіка, щоб він не був увішений проводами. Бійці АТО, які внаслідок поранень втратили зір, надихнули хлопця. Він разом з батьками вже 4 роки займається волонтерством. Допомагає військовослужбовцям в дніпровських шпиталях. Ігор з 6 років захоплюється радіоелектронікою. Інтерес до цього заняття прищепили йому батьки. Вони викладачі міської станції юних техніків. То, що він увлікається, то, що вдалося заінтересувати, то, що якісь результати з'явилися, а з результатами приходить і інтерес. К этой работе. Когда нет результата, ну видно, человек как-то опускает руки, переключается на что-то другое. Мне важно, чтобы он действительно научился сам работать. Ігор, крім помічника для незрячих, вже розробив власну версію розумного будинку. Управляє побутовою технікою і навіть годує кота за допомогою смартфона. Анастасія Старовойт, Олена Мандалюк, новини, телеканал Інтер. Стати аристократом просто. У Шотландії за 30 фунтів продають титул лорда, крім того, дають ще й клаптик землі. І такий бізнес в Україні процвітає. Утім, чи законний він, зараз дізнаємось. Коли ви уявляєте шотландського лорда, напевне, на думку спадає щось на кшталт такого. Насправді ж сучасні лорди виглядають дещо інакше. Я леді Вікторія Зонер, а це... Я Брайан, лорд Брайан Рассел. Сьогодні шотландські аристократи живуть по всьому світу. В Австралії, Канаді, США. Ціна титула якихось 30 фунтів. Продають відзнаки кілька десятків компаній. Лордом чи леді може стати той, у кого в Шотландії є земля і відповідний сертифікат. Тож винахідливі підприємці продають сувенірні ділянки на зелених пагорбах і виписують відповідні папери. У Шотландії таких новоспечених лордів називають лердами. Раніше це були представники нижчого класу дворянства, які мали землю, але не голосували в парламенті. Усі в захваті від того, що можуть стати, бодай, дрібними лердами на клаптику землі. Вони, звичайно, не вдають із себе багатіїв і не претендують на статус давніх аристократичних родів. Лордів і леді з гучними шотландськими прізвищами у світі вже кілька сот тисяч. Проте хіба депутати і юристи з власної Шотландії? За законом, у Шотландії не можна бути власником кількох сантиметрів землі. Треба запис у реєстрі, треба оформлювати все за законом. А в ньому немає згадок про так звані сувенірні ділянки. Дехто вважає, короткого шляху до вищого дворянства немає. Адже це історична спадщина. Не можна за гроші стати лордом. Це виключно британська річ. Люди, які купили жменьку землі, помилково вважають себе тими, ким вони насправді не є. Компанії, які продають шляхетні титули, стверджують, виручені гроші йдуть на збереження природи в Шотландії. До того ж, власники титулів час від часу відвідують свої крихітні угіддя, тож туристичний бізнес теж отримує прибутки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
по розжареному вугіллю. Заради добробуту такі ритуали проводять в Індії під час традиційного свята Байкхо. Його влаштовують на честь богині багатства. Жерці вбираються усе біле, розмальовують обличчя і моляться, благають покровительку про благополуччя для своєї спільноти і про щедрі врожаї. Ну, потім проходять скрізь полум'я, просто по розпечених жаринах, а нагорода відчайдухам – це кухоль рисового пива. Традиційний кольоровий забіг у Києві цього року став рекордним. Через велику кількість учасників організатори навіть мусили змінити місце проведення. Більше знає Іванна Ілліна. 5 тисяч бігунів розфарбовані 2 тоннами фарби холі. Саме так стартував 5-й кольоровий забіг у Києві. Серед рекордної кількості учасників цьогоріч майже третина – діти. Маленькі спортсмени долатимуть відстань у 200 метрів. Одна із них – 6-річна Ліза. Дівчинка, попри юний вік, бере участь у забігові вже вдруге. Втім, цього разу бігтиме не сама. Я вперше, а донечка вже вдруге. Вона минулого року вже бігла, а ми її підтримували. Донечка буде бігти 200 метрів по віковій категорії, а я 3 кілометри. Учасники розповідають, на забіг прийшли майже без підготовки. Адже на перемогу не націлені, а от порція позитиву та емоцій, кажуть, тут гарантована усім. Якщо чесно, ні. Зовсім не готувалася. Тут гарно, що можна бігти не на час, а просто тут можна побути дитиною. От. І мені це просто подобається. Місце проведення кольорового забігу цього року змінили. Тепер він проходитиме на Троїцькій площі замість контрактової. За словами організаторів, простору тут значно більше, тож і обмежень кількості учасників нема. А все для того, аби прищепити киянам любов до спорту. Пробіг проводиться для того, щоб привлечь київлян к активному здоровому образу жизни. Люди бегут дистанции 3 километра и 6 километров. То есть у нас фан-забег, у нас нет спортивной составляющей, мы не засекаем время. Зібрані під час забігу гроші обіцяють передати один із літніх таборів для дітей з вадами слуху. Наразі, кажуть організатори, зібрали понад 80 тисяч гривень. Іванна Ілліна, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Перший український арт-ярмарок стартував у Києві. Свої роботи на ньому презентують понад 50 художників. А ще ярмарок – це унікальна можливість поспілкуватися з митцями та побачити унікальні техніки. Докладніше – Магда Кривов'яз. Северин займається мистецтвом 3 роки, однак мріє про це змалечку. Для нього це ярмарок – шанс показати свої роботи і напряму поспілкуватися з поціновувачами. Його твори, немов, закликають відкинути шаблони і мислити нестандартно. Ця серія, вона в мене називається метафізична, мені приснилась після відвідування арт-ярмарку в минулому році. Крови, вони символізують тіло, тобто наше тіло, воно прив'язане до землі. А пташки символізують наші думки. Тобто з допомогою думок ми можемо літати за межами тіла. Унікальну стародавню техніку тиражної графіки демонструє Сергій. Ці малюнки створені на металі. На одну роботу йде щонайменше місяць. Я беру переважно мідний лист, потім спеціальним лаком закривається, і цей лак береться голочкою і приштриховується. І тоді, коли мідний лист ложиться в кислоту, він, виходить, вступає в реакцію з металом і витравлює глибину штриха. І тоді, в залежності від глибини штриху, виходить або світлий, або темний малюнок. Організатори кажуть, ця виставка – унікальна можливість відкрити нові імена. Тому і серед митців, і у відвідувачів експозиція викликала неабиякий інтерес. Ми хочемо спробувати запустити процес спілкування зрителя, посетителя, любителя искусства или человека, который не сталкивался еще с ним, но хочет прикоснуться как и дать возможность прямого общения художника. Молодым художникам очень достаточно тяжело найти пространство, где где можно выставиться и где можно показать себя. У нас основная масса – это художники начинающие, либо же мы тоже студентам давали возможность выставиться. Это мероприятие, на самом деле, это эксперимент для нас. Таким форматом вже зацікавилися митці з Одеси та Львова. Тож, якщо експеримент виправдає сподівання, організатори обіцяють, проводитимуть такі ярмарки і надалі. Магда Кривов'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу ми з вами побачимося, як завжди, о 17:40 і поговоримо про події понеділка у цілому. На все добре.